В Україні з 1 липня змінився розмір прожиткового мінімуму. Відтак, деякі соціальні виплати перерахували, деякі категорії громадян отримали індексацію пенсій. Тож, кого стосується липневий перерахунок та коли очікувати наступний? Про це і не тільки поговоримо з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасією Пентик. Вітаю вас, пані Анастасія. Перш ніж розпочати нашу розмову, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви маєте нагоду доєднатися до нашої розмови і поставити свої запитання нашій гості за телефонами, що бачите на своїх екранах. Пані Анастасія, ми з вами почнемо тоді вже розмову про цей липневий перерахунок пенсій. Липень був напружений для ваших працівників, тому що перерахунок треба було відразу вести в кількох напрямках, як я зрозуміла. Це стосувалося в першу чергу через підвищення прожиткового мінімуму. Так? Як це вплинуло на розмір мінімальної пенсії і чи вплинуло? Ну, скажу так, що дійсно липень місяць для працівників пенсійного фонду був досить напружений, тому що нами було зроблено майже 7 перерахунків. Для того, щоб вже в серпні місяці всі наші отримувачі мали підвищений розмір пенсії, тим більше з доплатою з липня місяця. Ну, саме такий основний великий перерахунок – це був іменно про прожитковий рівень. Порядка 220 тисяч пенсіонерів нашої області, або 87%, відчули це підвищення. Тобто мінімальний розмір пенсії змінився до 1854 гривень, зріс на 85 гривень. Відповідно, пішли і різні виплати, які здійснюються від прожиткового рівня. У зв'язку з тим, що зросла мінімальна пенсія, чи збільшилась максимальна пенсія? Так, збільшилася максимальна. Завжди при збільшенні мінімальної пенсії збільшується максимальна. На сьогодні вона 18 тисяч 540 гривень. А скільки закарпатців отримують от таку максимальну пенсію? Ну, в відсотках десь, може, 3%. Лише? Так. Ви сказали, що за 7 напрямків відбулося перерахунків, так? Найбільше це пов'язане з підвищенням прожиткового мінімуму. Давайте далі про інші поговоримо більше. Так. Слідуючий перерахунок, який ми робили, це ті пенсіонери, які вийшли на пенсію до 31 грудня 2020 року, і на протязі півроку або 7 місяців не здійснені ніякого перерахунка, їм ішла, так скажемо, доплата 100 гривень до їхньої розмірної пенсії. Це така індексація, так? Ну, скажімо так, індексація, вона буде постійна, ця доплата. У нас їх в області порядка 4300 таких пенсіонерів. Всі перерахунки пенсії, вони відбувалися автоматично? Так. Нікому з пенсіонерів не треба було доносити якісь довідки, якісь документи? Для того, щоб правильно перерахували. Значить, в Україні давно всі перерахунки здійснюють автоматично. Ніяких довідок, що й доносити не потрібно. Чому? Тому що в нас є персоніфікований облік, так? І фактично програма, як розробляється Пенсійним фондом України заробітку, на всю Україну одинаково. І фактично спускається нам на областях, ми робимо це нарахування без участі пенсіонера. У нас є телефонний дзвінок, пані Анастасія, давайте послухаємо. Доброго Алло. Вечора, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка, своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Кажіть, пані Анастасія, мене цікаве питання. Скільки за перерахунок, наприклад, 25-та людина проробила 30 років, за кожен перероблений рік, скільки доплачують до пенсії? Зрозуміло, скільки... Трохи, якщо можна повторити питання. Скільки відпрацювали, я не зрозуміла, скільки років. Скільки років працювали? Значить, я б скажу так, жінкам на сьогоднішній день потрібно мати 30 років стажу, чоловікам 35. За весь поднормативний стаж, якщо, наприклад, 40 років, за 5 років ми робимо доплату. Залежно від його заробітної плати, ну і коефіцієнта стажу. Я сподіваюся, ми дали відповідь на запитання нашого глядача. Якщо ні, телефонуйте зараз, ви бачите номери телефонів на своєму екрані. Ми продовжимо говорити про липневий перерозподіл, перерахунок пенсій. Доплати, які залежать від прожиткового мінімуму, стосуються і людей з інвалідністю, так? Які зміни чекають на них? Ну, людей з інвалідністю трошки інше, тому що там прийнята була постанова Кабінету міністрів, де йде підняття інваліда першої групи, які мають інвалідність. Значить, в нас їх в області 2200, і розмір їх пенсії не може бути менше, чи так співпала цифра, як 2200 гривень. Порядка 1200 пенсіонерам ми зробили ці перерахунки. Тобто воно не прив'язується до прожиткового рівня, а окремо йде по постанові такий перерахунок. Але ж не менше 2200 гривень. Так.
З липня певна категорія людей підпадає і під індексацію, це ми вже сказали, і вони мають отримати по 100 гривень, так? І ще я хотіла вас запитати про людей, які отримали інвалідність під час виконання військових обов'язків внаслідок війни. Наскільки збільшуються виплати цій категорії населення? Ну, це на учасники бойових дій. Так, не тільки теперішні, на жаль, а всіх бойових дій, які були в Україні, в Радянському Союзі, ми так само їм збільшували, робили перерахунок пенсії відповідно до цієї постанови, і їх розмір пенсії, здається, має бути 3854 гривні. Розрахунок, так. В нас їх в області порядка, здається, десь біля 1500. Ми так само їм всім зробили перерахунок, і на липень місяць ми вже її отримали. Пані Анастасія, у нас знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Кажіть, будь ласка, ми вас слухаємо. Я питаю, чому, наприклад, я пропрацювала санітаркою у лікарні почти 38 років, а пенсію з 1 липня не підняли ані на копійку. Тому що, ну, я не знаю, який у вас розмір пенсії, зараз піднімалася пенсія мінімальна. Тобто, да, у кого було 1764, піднялося до 1854 гривень. А пенсія, яка ви отримуєте, так, вона буде індексуватися тільки кожного року у квітні місяці. Тобто в серпні місяці оце сьогодні? Ні, перерахунків не буде. Завжди по бюджету, який приймається закон про державний бюджет, закладено підняття пенсії, це два прожиткові рівні. 1 липня, 1 грудня. Слідуючий перерахунок у нас буде по прожитковому рівню з 1 грудня. Угу. Тоді можливо, ні, да? Тоді чи вже 100%? Ні. Якщо б людина мала, пенсіонерка, пенсію меншу, тобто там мінімально, ми б зараз підняли. Якщо в неї пенсії 2300, 2400, перерахунок зараз не здійснювався. Пані Анастасія, давайте поговоримо ще про таку категорію пенсіонерів, як пенсіонери силових структур. Так, знаємо, що в червні 2001 року, якщо я не помиляюся, закінчилися їхні доплати, які вони отримували з 2018 року. І знаємо, що в минулому місяці вони штурмували Верховну Раду, протестуючи проти такого зниження. 14 липня Кабінет міністрів прийняв постанову 713, відповідно до якої військові пенсіонери мають отримувати щомісячну доплату, як я зрозуміла, в 2 тисячі гривень. Давайте трохи детальніше на цьому зупинимось. Кому саме передбачена ця доплата і з якого часу вони вже будуть це отримувати? Значить, в нас в області 10 540 пенсіонерів силових структур. Туди відносяться і пенсіонери МВС, тобто сьогоднішні поліції, пенсіонери СБУ, надзвичайні ситуації, військові і так далі. Всі, згідно цієї постанови, мали право на перерахунок. Однак, по пенсіонери МВС, значить, нам всім відомо, що тоді в 2016 році, коли були прийняті постанови, так, доплати, і з 2018 року ми розмір пенсії тоді були збільшували, але всі борги, які вони мали, йшла сплата по роках. Перші, у 2018 році ми платили 50%, 19% – 85%, 20% – 20%. І ті борги, які були, вони закінчилися в червні місяці. Це було прописано законом. От, наприклад, людина могла мати пенсію, наприклад, 5 тисяч, так, вона йшла доплатити, ну, 2,5 тисячі. Ми її виплатили, закрили ці заборгованості. І повернулись до розміру пенсії, який був на 1 березня 2018 року, тобто до тих 5 тисяч. Ну, зрозумівши, що людина 3 роки маючи таку виплату пенсію, вони не згідні. Тому десь були відповідні ці, ви кажемо, штурми Верховної Ради, і був прийнятий постанова Кабінету міністрів, де дали доплату їм 2 тисячі гривень. Значить, ці 2 тисячі гривень, які йдуть кожному пенсіонері, отримали ті пенсіонери, які не мали судових рішень. Що мається на увазі? Тобто на протязі оцих років, з 18 року, тому що грошове забезпечення розраховується, вірніше пенсія розраховується від грошового забезпечення і від стажу, скільки вони відслужили. В когось було 74, в когось 80, 90% і так далі. Постанова Кабінету міністрів, яка тоді була прийнята, вона дала відсоток тільки 70% і 60 деяких. Так? Тепер і тоді пенсіонери почали відсуджувати новий, вірніше свій старий відсоток. Їх по рішеннях суду пенсія могла збільшитися на певну суму. Кого на 1000, кого на 200, кого на 1200 по-різному. Тепер оті 2 тисячі гривень, які ми доплачуємо, якщо була пенсія по рішенню суду піднята або на 1200 гривень,
значить вона мінусується, людина має доплату тільки 800 гривень. Лише 800 гривень. Якщо, наприклад, 1500, тільки 500. Якщо на 200 гривень, значить 1800 гривень доплата. А більше 2000 вона не мала? Більше 2000, якщо мала більше 2000, вона і далі отримає по рішенню суду, так? Тому трошки десь пенсіонери не розуміють, що ми зняли. Ми нічого не знімали, ніякі кошти. Тобто ми виконуємо постанову Кабінету міністра, яка чітко прописана. До речі, скажу, що фінансування всіх цих видатків здійснюється через державний бюджет, тільки органи пенсійного фонду. І кошти виділяються безпосередньо державним бюджетом. І пенсійний фонд не має права ні однієї копійки використати на інші цілі або з інших коштів тільки за державний бюджет. Пані Анастасія, ну ми ще повернемося до цього питання. А у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, моєму чоловіку виповнилося 65 років у червні місяці. Сказали, що будуть додати 400 гривень додатково. А йому чогось додали тільки 113 гривень. Він пішов у пенсію у 2016 році. Ну, 65 років, я не знаю, де ви могли почитати, тому що питання все підняття оцих доплат 400 гривень – це пенсіонер, який виповниться 75 років, а 65 років поки законопроєктів немає. По 75-річній ми побачимо, як буде постанова Кабінету міністрів, про що анонсувалося, що вона ніби буде з 1-го… Поки, так, так. Обіцяли з 1 липня, перенесли на 1 жовтня. Так, подивимось. І після цього, коли вона буде прийнята постанова Кабінету міністрів, відповідно будемо здійснювати виплати. А ми поки, якщо немає телефонних дзвіночків, ми повертаємося до пенсій силових структур. Так? Ті, кому пенсії призначали до березня 2018 року, вони додатково мають отримати 2000 гривень. А ті, хто отримав пенсії після березня 2018 року, що в цьому випадку? Ні, не так воно гоститься. Тобто береться хто? Який розмір пенсії був на 1 березня 2018 року? Угу. Не до чи тобто після? Тобто не стосується ні, цього? На 1. Наприклад, якщо людина мала 3 тисячі пенсії, так, на 3, зараз доплачуємо 2 тисячі. Значить, вона буде, може мати 5 тисяч. Але не може мати менше, ніж 3580 гривень. Оце одне, що постанова передбачила, що пенсіонер, військовослужбовець або силових структур не має мати менший розмір пенсії, ніж 3580. Ці доплати, ми зараз всі нарахування були проведені, була піднята кожна пенсійна справа, введена, як то кажуть, в програму, в комп'ютер, всі рішення судів, і розрахунок робиться в автоматичному режимі, скажімо. І додатковими відомостями пішла оплата, оці 2000, кому 1500, окремої відомості пішла виплата, вони фінансуються тільки через Ощадний банк, і на рахунки їм ті кошти лягли окремою сумою. А з серпнева виплата пішла у серпневі пенсії. А чи встигли ви, до речі, тому що так. 14 липня лише була постанова Кабінету міністрів, і тим паче, ви кажете, треба було підняти кожну справу. І скільки, ну, до речі, у нас таких пенсіонерів? 10 тисяч 540 пенсіонерів ми зробили. Ну, я скажу, що органи пенсійного фонду завжди працюють, як ти казав, в надзвичайних ситуаціях. Так, приймається постанова, що ні разу я не пам'ятаю за свої праці, що ми колись зірвали перерахунки. Чи це треба робити в вихідні, чи це треба ночі, чи це треба, скажімо, після роботи залишається. Але ми завжди виконуємо вчасно для того, щоб наші пенсіонери отримали ці розмір пенсії. Просто хочу ще раз всі пенсіонери попередити, що у вересні місяці вони отримують уже трошки меншу, без доплати липневої. Якщо, наприклад, пенсіонер мав, як я вже сказала, 3 тисячі, він отримав 5 серпневий, і 2 тисячі доплату за липень, це в нього було 7 тисяч. В серпні, на березень отримати тільки 5 тисяч. Тобто вже свою пенсію, але без доплати за липень. Тому що, оскільки, як ви кажете, постанова була прийнята у липні місяці, то в серпні ми робили доплату за попередній місяць. У нас є телефонний дзвіночок. Пані Анастасія, давайте ще послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, кажіть, будь ласка. У мене третього місяці я був у Чорнобилі. Чому? Мої чим Бориса були... Та мав по 15 тисяч, по 8 тисяч пінті, а я мав таку пінтю. Ну, я не знаю, якщо ви органи в силові структури працювали, пенсія так? Пенсія мінімальна, 28 років стажу, мені підказують помічники. Ну, от давайте, мужчина 28 років, коли йому необхідно мати 35 років стажу.
Ну, якщо чорнобильці, треба знову глянути, по яких категоріях, так? Угу. Тому що в даному випадку це треба переглянути вашу пенсійну справу, чи ви ліквідатор, чи ви учасник були, чи ви були переселенці, як, ну, скажімо, евакуовані із території, де Чорнобиль. Там є різний механізм розрахунку пенсії. А, до речі, що... і стосується липневий перерахунок також у чорнобильців, так? Так, наскільки? Чорнобильці тільки інваліди. Угу. Це ліквідатори і потерпілі, так? Це інваліди першої, другої і третьої групи. Uh-huh. Інваліди першої групи мають 6 тисяч пенсій, друга група 4800 і третя група 3700. Також саме діти, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи, їм так само пенсія була 3700. Решта поки ми перерахунки не були. А щодо ще збільшилася мінімальна виплата військовим, так? Наскільки я зрозуміла? Ну, вона виросла, так? Кажу, вона не може бути менше, ніж 3854 гривні на сьогоднішній день. Тобто, якщо військовий мав, у нас теж були військові, які мали мінімальну пенсію, розмір, на жаль, 1764, там, чи, то, значить, їхня зараз пенсія не може бути менше, ніж 3854 гривні. У нас ще телефонний дзвіночок. Пані Анастасія, давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Кому казати? Пані, ой. Кажіть нам, будь ласка, ми вас слухаємо. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка, своє запитання. Алло. Да-да-да, кажіть, ми вас слухаємо. Я чую вас, будь ласка, говоріть. Алло. Ну, я думаю, поки добрий ми... день. Добрий, кажіть. Дівчата, добрий день. Добрий день, кажіть, ми вас чуємо. Алло. Я Пович. Я пішла на пенсію у 2005 році. Законом новим відмінили пенсію держслужбовців. Закон зворотної дії немає. Чорнобильці висудили, воєнні висудили, міліція висудила. Моїм суддям, яким я нараховувала, дали таку пенсію, що я за рік, каже, працівник пенсійного не заробить. А ми, коли нам будуть це переглядати? Що це таке? Ми в якій країні? Дякуємо вам за запитання, пані Анастасія. На жаль, це є болюче питання дійсно державних службовців. З 2008 року ні одного перерахунку не було. Незалежно від того, що заробітна платня державним службовцям піднімалась, так, були перерахунки. Однак, для того, щоб зробити державним службовцям перерахунок пенсії, повинна бути постанова Кабінету міністрів. Я знаю, що ми інформація про те, скільки таких державних службовців, який розмір пенсії і так далі, вони отримали на сьогоднішній день, все подано до Мінсоцполітики, до Кабінету міністрів. Надіємося, що все ж таки будуть переглядати цю розмір пенсії і приймуть постанову, щоб ми робили перерахунки. Орган пенсійного фонду є тільки виконавчий орган, а законодавчий, ми знаємо, що це і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, які повинні нам подати нам нормативні документи. Пані Анастасія, ви вже сказали, що всі пенсії перераховуються автоматично. Мушу поставити запитання, чи встигли вкластися в термін і всі в серпні вже отримують перераховані пенсії, не буде заборгованості? У нас перерахунки здійснюються до 28-29 числа. Це обов'язково. Тобто потім буде перевірка і до 1 числа, до кінця або 30-го, має бути передані на поштове відділення або банківські установи. Легше з банківськими установами, тому що ми працюємо вже в електронних відомостях, не друкуємо ті відомості, а просто автоматично зараховуємо, відсилаємо банкам нарахування. Щодо поштових відділень, йде друкування відомостей, і з 4 числа пошта розпочинає виплати. Щодо силових структур, у них йде виплата одного дня. Тобто 5 числа кожного місяця ми всім безпосередньо зараховуємо на рахунки кошти. Щодо цивільних пенсіонерів, виплати йде з 4 по 25 число. Кожен пенсіонер має свій день виплати, графіком визначений, так? І відповідно фінансування йде поденно, як пошта, так і банки виплачують. Затримки поки не було. Ми ще повернемося до липневих перерахунків. У нас є знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо, кажіть, будь ласка. Алло. Так, кажіть своє запитання. Алло. Ставте своє запитання, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, я інвалід третьої групи. Значить, пенсія в мене 2200. Маю стаж 39 років. Перерахунку в мене не було. Працюю ще на півставки. Чи буде мені підвищення?
Дякуємо вам за запитання. Одні підвищення, які були здійснені в квітні місяці, де по працюючих пенсіонерів йшла індексація і працюючі ми робили перерахунки, кожні два роки працюючий пенсіонер має право на перерахунок. Тобто, якщо зійде два роки, ви маєте право, так само ми здійснимо цей перерахунок працюючим пенсіонерам. Щодо решти підвищень пенсії, ну, якщо буде щось прописано в законодавстві. На сьогоднішній день, як такого, немає. А що потрібно, щоб працюючий пенсіонер отримав такий перерахунок? Кожні два роки. Коли... Воно теж автоматично, чи це так, треба робити запит? Автоматично. Значить, якщо два роки випадає у нас на квітень місяць, березень, квітень місяць, це робиться в автоматичному режимі. Якщо, наприклад, буде в вересень чи квітень там місяць, чи любий інший, верніше, це людина може до нас звернутися. Але питання трошки в тому, що, як ми знаємо, звіт, який здається, так, до пенсійного фонду, здавався кожного місяця. Змінами, які прийшли по національному законодавчому рівні, зараз подається квартальна звітність по сплаті ЄСВ, тобто єдиного соціального внеску. І у нас квартальна звітність, наприклад, за січень зараз, так, водніше серпень місяць, там липень, ляже тільки на початок листопада місяця. І зарахувати ми зможемо тільки тоді, коли ця звітність надляже. Я знаю, що є законопроект, щоб повернути місячний знову подачу ОК-5 звітності до пенсійного фонду, тому що тут та в певній мірі пенсіонери трошки втрачають. До речі, ці всі липневі перерахунки, вони стосуються як працюючих, так і непрацюючих пенсіонерів. Ну, все ж таки, знову ж таки, я повертаюся до автоматичного перерахунку. А, можливо ж, таки бувають такі збої і десь щось неправильно перерахували, або комусь не нарахували. Куди звертатися з цим питанням, на які номери телефону? Ну, гарне запитання, тому що ми всі живі люди. Є фактично, кажуть, помилка може бути людини, може помилка бути десь в автоматичній програмі, хоча вона вже виключається автоматично, тому що настільки вона в нас перевіряється, декілька, в першу чергу, тестується обов'язково на одному-двох з районів. Так, поки ми не протестуємо, не перевіримо до тих пір, який нам дає дозвіл на масове нарахування пенсії. Після тестування може бути просто якась некоректна внесення якісь дані, або десь спеціаліст пенсійної справи, або, скажімо, в роботі на мері нарахування. Тоді у нас випадає так називається кандидати, які ми вручну опрацьовуємо тих кандидатів. Якщо, наприклад, пішла недоплата або проплата на слідуючий місяць, недоплати ми доплачуємо людині вже в розмір пенсії, а якщо вийде переплата, то приходимо їх отримувати. Ну, людина особисто можна звернутися до вас? Обов'язково. Вона має право звернутися як і на гарячі наші лінії, так може і в самі сервісні центри, які у нас в кожному районі є. Так само ми працюємо в онлайн-режимі, звернутися в нас на електронну нашу адресу, так, і відповідь отримувати, на наш веб-портал зареєструватися, мати можливість передивитися всі свої заробітні плати, стаж роботи і так далі. Навіть якщо є пенсійна справа, у нас ну, такий етап ретроконверсії проводиться, четвертий етап, тобто повністю стара, ну так, давня пенсійна справа, яка нами вноситься в електронному варіанті, з таким, що людина буде мати можливість переглянути всі свої довідки, заробітки, стаж, все, що в неї в пенсійній справі є. І порядок розрахунку пенсії. Ну і зараз людина ще може отримати відповідь, зателефонувавши нам у студію. І, до речі, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Дівчаті пенсіонерам МВС, які увійшли до реформи. Так, ваше питання, будь ласка. Я не зрозуміла запитання, що маєте на увазі. Так, якщо можна, поставте ще раз своє запитання. Ми будемо сподіватися, що все ж таки питання у нас ми отримаємо, а поки ми переходимо. Коли буде виконана індексація? По військовій індексації. Ми зараз здійснили перерахунки пенсії. Працівникам МВС. МВС, так. І ви вже зараз їх отримали, оці доплати 2000 гривень. Ну, але я ж кажу, в кожному випадку вона буде різна. В когось дві, в когось півтори, в когось 1800, залежно від того, який у вас розмір пенсії, чи у вас було судове рішення. Щодо наступних перерахунків, якщо говорити, ми вже піднімали це питання, що анонсували уряд, що з 1 липня мають запрацювати програма 70+, а потім перенесли її на 1 жовтня. Чи готові ви вже до таких змін? І скільки закарпатців очікують на ці зміни?
70 плюс, 75 плюс. Я зрозуміла, статистику я не вибирала на сьогодні, яка у нас кількість, вона у нас легко вибирається, ми її можемо бачити, тому що не, треба, не, потрібно, не було ще надобності, скажімо так. А щодо, якщо буде прийнята постанова Кабінету Міністрів про теплі перерахунки, ми так же саме, як і ці перерахунки, однозначно зробимо, і з 1 жовтня люди, ну, залежно, коли вона буде прийнята. Якщо вона буде прийнята в вересні місяці, то ми в вересні нарахування зробимо і в жовтні заплатимо. Якщо постанова буде випадково прийнята в жовтні, але з 1 жовтня, то ми будемо робити їх, доплата буде у листопаді, з доплатою за жовтень місяць. В нас є ще телефонний дзвіночок, ви в ефірі, ми вас чуємо, кажіть, будь ласка. Добре. Кажіть, кажіть. Ну, поки питання в нас немає, ми переходимо до інших питань. Знаємо, що на грудень заплановане чергове зростання прожиткового мінімуму, а також підвищення мінімальної заробітної плати. Тож, відтак, треба очікувати знову-таки на перерахунок пенсії? Так, у грудні ми завжди робимо перерахунок пенсії, який буде до прожиткового рівня. Ну, я думаю, що це ж сама кількість пенсіонерів на сьогоднішній день, порядка 220 тисяч, будуть мати право на цей перерахунок. Ну, а вже в січні місяці будуть перерахунки, в дальнішому будемо робити з прийняттям певних нормативних документів. Вже через 3 місяці Україна має перейти в режим без паперів. Такий закон про проведення всіх публічних послуг в онлайн підписав президент Володимир Зеленський. І жоден державний орган не зможе більше вимагати таких паперових довідок. І мені цікаво, наскільки Пенсійний фонд Закарпаття вже готовий до цього, до такої глобальної цифровізації? Ну, я скажу так, що в цій цифровізації ми вже працюємо майже 1,5 року. На сьогоднішній день у нас такої паперової пенсійної справи немає. Людина відповідно приходить до нас своїм трудовою книжкою, дипломом на навчання, паспорт, код, ну, всі довідки, що вона має заробітну платі, все в нас сканується і формується електронна пенсійна справа. Всі документи повертаються людині на руки. Друкується заява, де людина розписується про подання заяви на призначення пенсії, і все призначається екстерреально. Тобто ця заява може попасти до всіма документи, може сказати Київську область, Херсонську, не від нас залежить. Це йде перегляд. А трибутування піде в іншу область. Експерт передивиться ще в якійсь області. І в Закарпаття вона тільки прийде до виплати. Щодо подання паперових варіантів інших документів, так, якщо в повній системі запрацюємо, скажімо, всі інші органи, які зможуть нам засканувати, а в першу чергу це є трудова книжка. На сьогоднішній день з прийняттям закону про електронну трудову книжку, так, ми в області, ну, як усюди в Україні, вже активно включилися в цю роботу. І на веб-портал у нас вже порядка 4700 надійшло трудових книжок. Пані Анастасія, давайте про електронні трудові книжки поговоримо трохи згодом. У нас є телефонний дзвіночок. Кажіть, ви в ефірі. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Чую. Добрий вечір. Чи не чую, щоб наказала? Чуємо вас. Кажіть, будь ласка. Алло. Доброго вечора. У мене до пані Пентенки таке питання. Чи буде виконуватися рішення суду по військових пенсіях? Хто виграв суд? Таке коротке питання. Так, рішення суду. Я зараз, ну, велика кількість людей, ну, наших пенсіонерів судяться з нами знову ж по відсотках грошового забезпечення. В першу чергу, значить, йде рішення нашої першої інстанції судового Закарпатського окружного суду. Після апеляції ми апелюємо обов'язково ті рішення суду. Після апеляції, якщо апеляційний суд залишає в силі рішення суду першої інстанції, обов'язково ми його виконуємо. Ще у нас один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Кажіть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, в мене жінка на 3-й групі. Їй вигодніше зараз перейти на по віку чи так і продовжати? Якщо вона набула пенсійного віку, якщо жінка набула ваше пенсійного віку і має достатньо стажу роботи, то її автоматично навіть ми переведемо на пенсію за віком, тому що їй буде вигідніше, бо застосовується інша норма, це то середня по Україні в той рік, яка вона буде, коли їй виповняється пенсійний вік. Ну, якщо в неї пенсія була мінімальна, або, скажімо,
ну, ще нижче мінімальне, нижче 1856, тому що, на жаль, у нас закарпатських людей, ну, оскільки ми самі розуміємо, заробітні плати дуже були високі, особливо в бюджетній сфері, в колгоспах раніше і так далі, то більшість людей у нас пенсія виходить 800, 900 гривень, 1200 гривень, а держава доплачує до 1854, тобто йде доплата. І тому, коли певні перерахунки робляться, то, на жаль, пенсіонери їх не відчувають, тому що вони поглинаються всередині. Пенсія була 1200, ми здійснили перерахунок, вона вийшла 1400. На 200 гривень піднялась. Але держава платить 1854. Чи можна звернутися так до пенсійного фонду і отримати таку консультацію, на яку пенсію перейти, і коли, в який час, чи є якісь хвилини. Ми працюємо без обідніх перерв з 8 до 5 години. Місто Ужгород, Мукачів працює в нас з 8 до 6 години. В любу хвилину в нас люди можуть звертатися без всяких запитань. А в нас є ще один телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Кажіть, будь ласка, ми вас слухаємо. Ніякої доплати і пенсія, яка була, така і є. А, будь ласка, своє запитання ще раз поставте. Повторіть ще раз. Ну, пенсія у мене 4 тисячі і ніякої доплати я не мав. Який ви є пенсіонер? Військовослужбовець, мені підказують. Ну, треба знову глянути по особовій справі. Я вам не можу. Будь ласка, зараз телефонуйте на 61-40-02. Це приймальна, так? І ще раз повторіть, будь ласка. 61-40-02. Це приймальна. І я вас кореную, піднімуть вашу пенсійну справу, обов'язково переглянуть, в чому є причина. Я думаю, що отримали відповідь на своє запитання. Так, а ми переходимо до питань про електронну трудову книжку. Скільки ви вже сказали, отримали на Закарпатті? Чи скільки вже зроблено таких? Надійшло вже 4700. Угу. По Україні майже мільйон трудових книжок вже відправлено на портал пенсійного фонду. Опрацювання їх іде так же саме по всій Україні. До нас можна до наших спеціалістів Закарпатської області попасти трудова книжка із Одеси, із Харкова, із Києва, із Суми. Так же саме наша Закарпатська попадає в інші області. Їх опрацювання здійснюється, кажу, вчасно для того, щоб занести всі дані, які є в трудовій книжці, перенести в електронний варіант. А хто першочергово потрапляє? Нема першочерговості. Угу. Тобто програма зроблена так, як спеціаліст вільний, працював трудову книжку, зразу ж падає інша. Угу. Йому, ну, на комп'ютер, скажімо так, і вона опрацює слідуючу. Ми знову ж таки повернемося до цієї теми. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка, Добрий вечір. Добрий. У мене таке питання. Міністром соціальної політики було зроблено об'яву, що буде перерахунок пенсії у липні тим, хто вийшов на пенсію у 2019-2020 році. Я вийшов на пенсію у 2020 році, у мене стаж 42 роки. Коли буде об'явлена надбавка 100 гривень? Так, ми вже її нарахували, і ви вже в цьому місяці, якщо ви маєте, ну, треба по справі ваше переглянути, то ви мали її зараз отримати у серпні місяці. У вас коли дата виплати пенсії? А, на жаль, він вже не на зв'язку. Коли отримаєте пенсію, побачите, чи в 100 гривень є доплата, чи немає. Якщо ні, тоді якщо немає, звернути, тоді треба звернутися до пенсійного фонду. Щоб ми роз'яснили. Але ви мали її отримати вже Може дати виплати бути 20-го, людина ще не отримала пенсію. Вона не бачить цю доплату. Протягом серпня, якщо вона... Так, до 25-го. Угу. Ну, ми ж таки знову ж таки повертаємося до електронних трудових книжок. Чи може хтось скористатися, ну, і комусь, можливо, потрібно електронна трудова книжка і звернутися до пенсійного фонду з таким проханням? Ну, електронна трудова книжка, вона заноситься зараз на сьогоднішній день, це кадровими службами, якщо людина працює на підприємстві, по любій державній установі, наче кадрова служба повинна обов'язково їх трудові книжки засканувати, ну, це файлами вона формується і відправляється на портал пенсійного фонду. Якщо людина сама не працює, або підприємець, вона так само може сама собі засканувати трудову книжку і нам надіслати. Одне, що ми їх перевіряємо, і якщо щось неправильно зроблено, ми їх будемо повертати. В принципі, ми вже повертаємо. І або багато організації. Таких повернень відбувається? Ну, в середньому буває, ну, я би не сказала, що дуже багато, до 5-6-7 в день, да? Дивлячись, як просканував кадровик, або як просканувала, тому що вона має бути в кольоровому виді, має бути читаємо, тобто має бути видно чітко і печать, і надписи, тобто і звільнення, і так далі. Або дуже багато помарок, де не можна вичитати, або не виправлена. Тобто ми повертаємо для того, щоб ці книжки трудові були просто опрацьовані.
У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добре. Добрий вечір. Добрий. Кажіть, будь ласка. Ставте своє запитання. Добрий вечір. Я інвалід третьої групи. Так. І в мене пенсія 1800. У мене пенсія 1854 гривні. Так, я зрозуміла вас. І в мене є стаж роботи 23 роки. І скажіть, будь ласка, чому в мене така мала пенсія? Коли ви вийшли на пенсію, в якому році? І скільки вам років зараз? Якщо можна, скажіть, будь ласка. Пенсію я по інвалідності вийшла 5 років тому, 15-му. Значить, скоріше всього, у вас стаж роботи, ну, ніби 23 роки, 23, так, я почула, що 28, 23 роки. Ну, жінці треба для повного, це 30 років стаж, ну, але інвалідність, вона зараховується. Але, скоріше всього, у вас була, ну, скажімо, невисока заробітна платня, яка дуже впливає на розмір пенсії. Якось вплинути тепер вже ніяк не можна, тільки по перерахунки, якщо буде так. Якщо буде доплати, тому що розрахунок інвалідної пенсії так же саме, як і розрахунок по віку. Тільки що дає пенсію, це достроковий вихід на, вірніше, інвалідність, достроковий вихід на пенсію. А розрахунок однаково – зарплата і стаж роботи. Чим більше стаж роботи, тим більше і, вірніше, заробітна платня – та ж саме. Поки немає телефонних дзвіночків, ми переходимо, повертаємося, точніше, до теми трудових електронних книжок. І 400-700, ви сказали, вже отримали, 4700, так? А скільки мають отримати? Скільки? Ну, якщо... Це робота десь на 5 років, так? Якщо я не помиляюсь, ну, уряд анонсував. Так, 5 років, це, ну, мається на увазі, що ще можна трудову книжку, людина має право її зберігати, перекладати і так далі. Вона діє. Ну, якщо взяти по нашому працівковому обліку, так, то в нас працюючих в 90-х роках було порядка 300 тисяч. Зараз, на жаль, ми маємо десь під 198. Тисяч. Тисяч, так. Оці всі працюючі люди повинні засканувати трудові книжки, подати. Ну, правда, можна з них викинути кількість пенсіонерів, бо є ж працюючі пенсіонери. У нас їх порядка 45 тисяч працюючих пенсіонерів. Їм сканувати не потрібно, тому що вони є, ну, в пенсійній справі. У нас їхні були трудові книжки. І тут ми ж самі вже скануємо пенсійну справу разом з трудовою книжкою. А решта повинні всі нам подати. Крім того, підприємці і так далі. І в нас є вже останній телефонний дзвіночок. Будь ласка, ви в ефірі, кажіть. Ми вас слухаємо. Кажіть. Доброго вечора, ви в ефірі. Пані Анастасія. Чую вас, будь ласка, слухаю. Я вас чую, добре. Добрий вечір, добре. Добре. Це Остяківщина турбує. Так. Кажіть ваше питання. Я інвалід другої групи. Так. Тихо. Але я не получаю пенсію на всі. Я не получаю пенсію по групі. А яку? Я маю, бо я пенсію пізніше получив, чим я. І ваше питання, будь ласка. Групу я інваліда отримав у 2013 році. А на пенсію ви пішли раніше, так? Зараз я на даний час не ходячий, я інвалід. Ваше питання, будь ласка. Не час на... Просто коли ви вийшли на... Якого ви віку? Скільки вам років? Ну, ви отримуєте пенсію чи ні на сьогоднішній день? Пенсію ви отримуєте? Він отримує звичайну пенсію, як я зрозуміла, а має тепер інвалідність, яку отримав уже після того, як став пенсіонером. Став пенсіонером. Вона так. Нічого не дає йому. Я ще раз повторюся, що таке інвалідність? Це тільки достроковий вихід на пенсію. Якщо людина вже є пенсіонером, і вона отримує інвалідну пенсію, перерахунок пенсії не здійснюється. Вона може право мати на якісь соціальні виплати, але через управління праці соціального захисту населення. Якщо там пільги, вона пільгами має. А до пенсії ніякі доплати, ніякі перерахунки не здійснюються.
Я дякую вам, пані Анастасія, за те, що ви нам роз'яснили про перерахунок і липневий і відповіли на запитання наших глядачів, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. Дякую, до побачення. А нашим глядачам, нагадаю, це була начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Бендик. Говорили про перерахунок пенсій, кому та наскільки підвищать виплати вже цього місяця. Зустрінемось в наступних ефірах Суспільного. До побачення.